Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події липня 1902 року. 1 липня, вівторок. Соціал-демократична партія Німеччини публікує огляд соціал-демократичних видань в країні. Окрім часописів Vorwärts і Neue Zeit, в перелік входять 54 щоденні, 21 щотижнева та 3 щомісячні газети, а також 2 двотижневі гумористичні газети, 2 тижневики та журнал Die Gleichheit. Того ж дня, 1 липня, між Берліном і Дрезденом буде запроваджено можливість нічного телефонного зв'язку. 8 липня, вівторок. Друга палата землі Вюртемберг схвалила введення обов'язкового податку на універмаги. 9 липня, середа. В рамках Дюссельдорфської промислово-комерційної виставки в Рейнському мегаполісі починаються засідання загального німецького ремісничого конгресу. Того ж дня, 9 липня, патентне відомство Німецького рейху видало патент на спосіб отримання барбітурових кислот. Ці кислоти складають основу для виробництва снодійних. 10 липня, четвер. У своєму останньому номері Illustrierte Zeitung публікує фотографії берлінського спортивного поля для жінок і дівчат Інституту легкого спорту. 13 липня, неділя. Король Італії Віктор Еммануїл III у супроводі міністра закордонних справ Вісконті Вености прибув до Петербурга з 5-денним державним візитом. 14 липня, понеділок. В Італії, у Венеції, руйнується дзвіниця Сан-Марко. Близько 10 ранку руйнується багатовікова будівля, визначна пам'ятка міста Лагуни. Під час цієї події ніхто не постраждав, оскільки напередодні ввечері в конструкції вже було виявлено значну тріщину, тому площа Сан-Марко та будівлі, які були під загрозою, були закриті. Кампаніла була одним із найстаріших витворів будівельного мистецтва міста. Кажуть, що її частини існували вже у 888 році. Перебудови та набуття остаточного вигляду завершилися в 1514 році. Саме тоді їй надали форму, яка з тих пір для всього світу стала символом Венеції. Погодні умови та землетруси постійно впливали на стан будівлі, а це у свою чергу викликало занепокоєння венеціанців. Але вже через кілька днів після руйнації дзвіниці, за фінансової підтримки жителів міста, вони заснували комітет для реконструкції. Відбудова пам'ятки архітектури завершилась у 1912 році. Того ж дня, 14 липня, у Лондоні відбулася прем'єра опери Герберта Баннінга «Принцеса Осра». 15 липня, вівторок. Співзасновник російського символізму Дмитро Мережковський публікує біографічний роман Леонардо да Вінчі. Того ж дня, 15 липня, фінський композитор Ян Сібеліус завершує свою другу симфонію ре-мажор. Того ж дня, 15 липня, Єгипетський музей, заснований у Булаку в 1858 році, цього року переїжджає до Каїра. Того ж дня, 15 липня, під час своєї подорожі до східного Туркестану, дослідник Альберт Грюнведель виявив рукописи, які дозволили зрозуміти вимерлу індоєвропейську тогарську мову. 20 липня, неділя. На 25-му, ювілейному році берлінської друкарні Ульштайна, п'ятий і наймолодший син видавця газети Леопольда Ульштайна, який помер у 1899 році, 27-річний Херман Ульштайн, приєднується до управління і буде мати право голосу в долі одного з найбільших німецьких видавництв. Історія дому почалася 15 липня 1877 року. Цього дня оптовий продавець паперу Леопольд Ульштайн придбав свою першу газету Neue Berliner Tageblatt. Він перейменував її в Deutsche Union і лише через рік приєднав її до Berliner Zeitung, своєї другої покупки. Це видання стало першою, так званою домашньою газетою, та однією з найуспішніших щоденних газет у столиці Німеччини.
У наступні роки компанія швидко зростала, переїхавши в 1886 році до новопобудованої власної будівлі. Невдовзі було придбано ще декілька ділянок по сусідству, і там вже будували нову друкарню та видавництво. Після смерті Леопольда Ульштайна, його сини Ганс, Луїс, Рудольф, Франц і тепер Херман продовжують управління концерном з таким же успіхом, як і їх батько. На цей час існує 12 газет братів Ульштайнів.